Слава Богу! Дякую левитам за прекрасне прославлення. Ми можемо присісти. Вітаю всіх, хто завітали в Божий дім, всіх, хто з нами онлайн або в записі переглядається служіння. Хай Бог благословить кожного. У нас новий місяць і, відповідно, нова тема місяця. Ми будемо в цьому місяці багато говорити про відносини. На хороших відносинах будується наше щасливе життя, сім'я, служіння, робота. Якщо людина навчилась будувати відносини, вона буде щасливою. Якщо не навчилася, то буде непросте життя. І ми сьогодні розпочнемо з найголовніших відносин нашого життя – це відносини людини з Богом. Якщо людина побудувала ці відносини, знаєте, вона буде щасливою і благословеною не тільки тут на землі, вона буде щасливою, благословеною також в небесах. Тема проповіді – вічний двигун. Вічний двигун або, можливо, комусь актуальніше – вічний генератор. Скажіть чесно, хто за останній час цікавився темою придбання генератора? Не буду питати, хто вже придбав. Генератор – це штука, яка може дати альтернативну енергію, світло, коли воно пропадає зараз в нас часто. Нещодавно читав. 2019 рік. Надпис в парадному «Будь свідомим, вкрути лампочку в під'їзді». 2022 рік. Надпис в парадному «Будь свідомим, викрути лампочку в під'їзді». Якщо вас також хвилює питання, коли ж увімкнуть світло, не переймайтесь. Світлана з чату будинку в Вайбері надала саму точну інформацію з дуже перевірених джерел. І ця інформація звучить так. Один Господь Бог знає, коли включать. Мабуть, Світлана віруюча. Я не знаю, як у вас. У мене дуже часто зараз відключають світло. І не по графіку. Я живу на 15-му поверсі і замітив таку одну цікаву тенденцію. Як тільки нормально не помолюся, обов'язково прийдеться спускатися по ступенькам. Світла вже не буде. І саме цікаве, коли я підійду до машини, то я виявлю, що ключ від машини в квартирі. Тепер я добре молюся зранку. Добре, про вічний двигун. Той, який не залежить від постачання енергії і може працювати вічно. Питання винаходу вічного двигуна чи генератора, який би вічно виробляв енергію і не зупинявся, цікавить людство вже багато-багато сотень років. Але на якомусь певному етапі дослідження стало цілком очевидно. Це нереально. Чому? Є на Землі таких два закони термодинаміки. Сьогодні трішки фізики, яку я дуже не любив, але що не зробиш заради проповіді. Два закони термодинаміки. Перший – закон збереження енергії, який говорить про наступне, що енергія не може виникати з нічого. Має бути обов'язково джерело. У винахідників було безліч ідей, винаходів, там і куль з кульками, колесо, і там інші речі. І все звелось до того, що це нереально. Чому? Тому що навіть якщо вдавалося щось зробити без постійного постачання енергії, то вони стикнулися з другим законом термодинаміки, який називається теплота. Тобто будь-яка машина, яка працює, будь-який пристрій, то він взаємодіє з молекулами повітря чи то рідини, і ця взаємодія створює тертя. І це тертя, воно викликає, робить теплову енергію, яка є втратою, і з часом двигун зупиняється. Тому, як би нам не намагалися до цього часу винайти вічний двигун, це нереально. Наступний висновок. Чому це не можна зробити? На Землі всім реальним рушіям потрібне постійне постачання енергії. І тут я буду переходити до нашої проповіді, до відкриття. Те ж саме у наших відносинах на Землі. Не можна, людина не може сама по собі постійно віддавати, любити, робити добро, бути щасливою, не будучи під'єднана до джерела любові, доброти і світла. Скільки б людина не старалася, якщо вона не під'єднана, то рано чи пізно вона зупиниться, як будь-який винахід. Знаєте, у всій вселенній існує тільки одне єдине джерело, вічний двигун – це наш Господь. І якщо ми до Нього під'єднані в духовному світі, скажімо так, якщо ми маємо відносини з Ним, то ми
дійсно маємо життя. Якщо людина не має відносин з Господом, то, по суті, вона духовно мертва. І воно є мерцем просто питання, коли кого похоронять. Господь прямо сказав Адаму і Єві, що якщо ви з'їсте заборонений плід, якщо ви зрішите, то ви помрете. Адам з Євою, вони з'їли заборонений плід, в результаті що? Вони фізично вони не померли, але в результаті вони були вигнані з раю. В результаті вони втратили відносини з Господом. Я хочу сказати, в духовному світі втрата відносин з Господом прирівнюється до смерті. Батько каже блудному сину, як притчі, яку Ісус розповідає, який повернувся, і він говорить, цей син був мертвий, але ожив. Другими словами, блудний син він був завжди фізично живим, але в той момент, коли він пішов від батька, в той момент, коли він втратив відносини з батьком, в духовному світі він помер. Я хочу сказати перше відкриття. Наскільки ти сьогодні реально живий, залежить від того, які у тебе відносини з Господом. Якщо ти маєш міцні відносини з Господом, то ти маєш собі вічне життя. Життя, яке буде завжди. Якщо ти не маєш відносин з Господом, то як би ти не виглядав фізично живим, то в результаті все рівно ти духовно мертвий. Тепер суть проповіді. На основі чого побудовані наші відносини з Господом, залежить, наскільки вони будуть міцними і довготривалими. Я скажу так, між джерелом струму і чи то лампочкою, чи то будь-яким пристроєм має бути з'єднання. Якщо з'єднання немає, то якби потужно двигун чи генератор не працював, то лампочка не засвітиться, пристрій не запрацює. Чому? Немає з'єднання. Те ж саме з нами. Якщо в нас немає відносин з Господом, то якби ми не старалися, ми не запрацюємо, ми не будемо давати того, що хоче давати Господь для нас і для цієї землі. Сьогодні про три види побудови відносин. І ми трішки знову повернемося до науки. Наука розділяє всі земні матеріали на три види провідності. Перше – це провідники, які добре проводять електричний струм. Друге – напівпровідники, які, знаєте, то проводять, то не проводять. Це як в тому старому жарті про гаїшників, коли вони їдуть на завдання, і один другому каже, «Микола, а ну виглянь, чи мигалка робить». Микола виглянув і каже, «Робить, не робить, робить, не робить». Такі напівпровідники. То роблять, то не роблять. Знаєте, і останнє. Діелектрики. Ті, які практично нічого ніколи не проводять. Ми розпочнемо з останніх. Діелектрики або все тільки мені. Хто такі діелектрики? Це такі звичайні самі матеріали, як скло, пластмаса, гума. Вироби з них можуть дуже милувати наше око, гарно виглядати. Але в них є один мінус. Вони взагалі практично не проводять струм і енергію. Скажімо так, все беруть тільки на себе. У чому різниця провідників і діелектриків? В провідниках є завжди вільні електрони, які можуть переносити з одного місця в інше заряд. Тоді як в діелектриків теж є ці електрони, але вони завжди зайняті собою. Вони нічого не переносять. Я хочу сьогодні сказати важливе відкриття. Коли наша молитва, коли наші відносини з Господом будуються лише на тому, що Бог благословив нас, що Бог помів, то ці відносини можна прирівняти до відносин діелектрика. І вони дуже слабкі. Я скажу, дуже часто в таких відносинах наше слідування за Господом чи служіння, на жаль, з однією цілею, щоб Бог мене благословив, щоб Бог мені поміг. Чи благословляє нас Господь за те, що ми йому служимо? Чи благословляє нас Господь за те, що ми щось для нього робимо? Да, да, і ще раз да. Но це не має стати єдиною підставою для відносин з ним. Це не має стати єдиною підставою для того, щоб слідувати за ним. Якось зимою, я пам'ятаю, на мене нахлинула така хвиля порівняння свого життя. Це дуже нехороша штука, не треба цим займатися. І знаєте, і мені здалося, що от всім так все легко дається, а мені треба з самого дитинства все треба своїми зусиллями досягати, так багато старатися. І так дивишся іноді на когось, думаєш, що йому все так от прямо, як по щілочку пальця. А ти тут стараєшся. І я якось так про це думав, сидів і трішки засмутився. Думаю, треба помолитися, попитати в Бога щодо цієї такої ситуації. Я пам'ятаю, відкриваю Біблію в очікуванні, що Бог дасть мені якесь таке слово, надихаюче, підтримуючи мене.
І там притча оця про цього блудного сина, її кінцівка, де старший брат, от очі падають якраз на те місце, де старший брат каже блудного сина: «Я скільки років тобі служу, нічого не порушую. А оцей, який все прогуляв, ти йому і персня, і відгодоване теля, і одежу». Я думаю, мабуть, десь тут відкриття глибше. Думаю, перечитаю ще раз. Перечитав ще раз, там все на поверхні. І знаєте, я зрозумів, що в ті позиції, ті думки, які до мене виникнули, це рівно ті самі питання, рівно та сама позиція, яку говорив старший брат блудного сина. І знаєте, я прочитав нижче, і для мене стало глибоким відкриттям наступна фраза. Покажіть, будь ласка, і на проекторі. Батько відповідає цьому сину на його претензії. Луки 15:31. А той відповів і сказав йому: «Сину, ти завжди зі мною, і все моє твоє». Знаєте, я отримав тоді глибоке відкриття. Якщо ти реально маєш відносини з Богом, якщо ти реально з ним, то все його твоє. Наше служіння не є підставою для того, щоб щось у нього попросити. Наше служіння, наші добрі справи, це, скажімо, з вдячності за ту позицію, в яку він уже нас поставив завдяки Ісусу Христу. Богу не потрібно наше служіння і наші намагання для того, щоб щось випросити у нього. Якщо ми з ним, то уже все його наше. Знаєте, я декілька хвилин ще переварював це відкриття, і тут я вирішив помолитися молитвою. Господь, все твоє – моє. Так написано. Це відбувалося вечором в спортзалі. І знаєте, через 1-2 хвилини я піднявся для того, щоб вже йти додому, і раптом напроти мене йде брат з нашої церкви. Я його дуже трішки знаю, просто пересікалися в церкві, і там в залі раз чи два. І я говорю: «О, мабуть, я тобі тримав місце, займайся, я піду вже». І він говорить: «А можеш ще б хвилин 5 зі мною поспілкуватися?» Я кажу: «Ну добре». Ми сіли, і він питає: «Як в тебе справи?» І знаєте, я йому чомусь почав розповідати те, чого практично нікому не говорив. Говорю: «Та от зараз зима, багато моїх друзів їде на лижі, і в мене є мрія. Я хотів все життя, скільки себе пам'ятаю, навчитись кататись на сноуборді. Ну, говорю, от недавно дізнався ціни на інструктора і, взагалі, час, коли це можна робити, то я зрозумів, що моя мрія поки не здійснена». Знаєте, він затих так на декілька секунд і говорить, я пам'ятаю цей момент, він говорить: «А який тебе ріст?» Я йому говорю, він каже: «А який розмір взуття?» Я називаю. Він каже: «А що ти робиш завтра вечір?» Я кажу: «А що треба?» Він говорить: «Дивись, в мене вдома лежить для твого росту шикарний сноуборд, взуття і все, що потрібно. І саме головне, я вже багатьох людей навчив і хочу тебе навчити. Можемо завтра приступити». Знаєте, всього 2 вечора він мене навчив кататися. Ми поїхали з друзями, з командою з церкви, провели гарний час. Це було якраз перед війною, буквально за 2 тижні. Це, знаєте, такі одні з самих теплих спогадів. Але що ключове, я сьогодні не про сноуборд. В той момент, коли я став в правильну позицію відносин з Господом, не заслужувати щось у нього, а прийняти те, що Ісус уже нам дав, все його наше. Бог за 2 хвилини організував, а тепер увага, не мою потребу, а мою мрію, про яку я ніколи його не просив. Мою мрію, про яку я жодного разу не молився, нікому не говорив. Наскільки люблячий наш Бог. Наскільки він цінує кожного з нас і знає все про нас. Наше питання, які у нас відносини з ним? Відносини, ці діалектрика, вони дуже слабкі. Написано в Ісаї 57, 17 по 18 вірш. Дивіться, що написано, що Господь говорить: «Так я гнівався через його користолюбство і його покарав, скривши своє обличчя». Користолюбство – це не риса характеру. Це те, що гнівить Господа. І знаєте, що саме для мене сумне в цих словах? Що коли людина стає корисливою і шукає тільки користі для себе, написано, для неї ключове покарання. Бог відвертає від неї обличчя.
Якщо ми не бачимо Бога, якщо ми не споглядаємо на Нього, ми не можемо змінюватися. Тому що тільки від слави в славу, тільки дивлячись на Його славу, ми можемо змінюватися. Я хочу сьогодні сказати, користь – це один з найбільших ступорів для змін і для преображення. Якщо ми корислива людина, то ми не можемо бачити Божого обличчя, і це не веде нас до змін. Знаєте, після цього відкриття я стараюся часто заглядувати в фундамент моїх відносин з Господом. Чому я приходжу до Нього? Чому я молюсь? Тому що мені треба слово для проповіді. Чи мені треба, щоб мої потреби вирішились? Це все хороші речі. Бог хоче дати слово. Бог любить вирішувати наші потреби. Але в фундаменті має бути щось вище, ніж просто від Нього щось отримати. В фундаменті має бути час просто побути з Ним. Має бути час просто пізнавати Його, наближатися до Нього. Ось настоящі відносини, а не просто щось у Нього ще раз попросити і отримати. Бог любить вирішувати наші потреби, але щось має бути вище. Хочу сказати для тих, хто відчуває, що відносини, можливо, зараз на такому рівні. Нормально, коли ми приходимо до Господа, знаєте, з потреби, що нам щось потрібно. Це нормально, коли ми наближаємося до Нього. Але ненормально, якщо ми так залишаємося з місяця в місяць, з року в рік. Бог хоче, щоб наші відносини з Ним перейшли на новий рівень. Наступне. Напівпровідники або коли прижало. Сестри, вибачте за таку трохи технічну проповідь, але у мене була проповідь про тюльпани, і брати це витримали. Тому... Напівпровідники. Це, знаєте, основна відмінність, і, скажімо так, напівпровідників, що від діелектриків. Вони проводять електричний струм тільки, коли є висока температура. Коли високої температури немає, то вони практично взагалі нічого не проводять. Ну, коли збільшується тиск, коли збільшується температура, вони починають дуже добре проводити. От, наприклад, кремінь – це типовий напівпровідник. При низькій температурі він взагалі нічого не проводить. Але якщо підняти температуру або навести на нього світло, то він зразу стає хорошим провідником. Знаєте, яка основна проблема напівпровідників? Це шалений питомий опір. І зменшується він тільки, коли є температура. Я знаю, що треба це робити. Я можу це робити. Але я не буду. Чому? Бо я кремінь. Відносини з Богом, які будуються тільки тоді, коли шалений тиск, коли хвороба, коли кредит, коли проблеми в сім'ї чи ще щось, це знову ж таки дуже крихкі відносини, дуже слабкі відносини. Біблія нам описує перетворення одного з таких напівпровідників на одного з кращих провідників в історії людства Мойсея. Знаєте, я коли прийду на небо, я дуже хочу його знайти. Його початок. Я думаю, взагалі не випадково Бог з'являється йому біля горящого вогнем куща. Чому? Треба було підняти температуру. Бо якби температуру не підняти, то Мойсей би ще дуже довго впирався. Господь дає завдання для Мойсея, що він має йти, що він має зробити. І знаєте, з чим зустрічається? З шаленим питомим опором. Я не можу, я не той. В результаті пошли когось іншого. Знаєте, я дивився раніше на цю історію і думав, який от сильно був впертий Мойсей. Але нещодавно я роздумав над цією історією. Знаєте, що подумав? Наскільки милуючий і, знаєте, наполегливий наш Господь. Уявіть собі, 39 віршів, я порахував, 39 віршів Біблії описує, як Господь вговорював Мойсея піти, стати провідником для виводу ізраїльського народу з Єгипту. І тільки 31 вірш Біблії написано, як Бог творив весь світ. З усіма деревами, з усіма людьми, з нами усіма. Я скажу по-другому. Богові було проще створити новий світ з новими людьми, чим вговорити Мойсея піти виводити народ ізраїльський з Єгипту. Але йому це вдалося. Наш Бог наполегливий, він люблячий. Якщо вам скажу про таку тварину в природі, як осели, яка у вас перша асоціація? Не буду просити підняти руку того, кого так в дитинстві називали. Але окрім впертості, в осла ще є декілька цікавих факторів. Уявіть собі, якщо осел захоче, він може розвивати швидкість 70 км на годину. Це як до нашого Радомишля, практично до нашого Радомишля за годину. Але ключове, знаєте що? Якщо він захоче. Якщо він не захоче,
то говорить, даже танком його не здвинеш з місця. Друге – це його голос. Я якось дивився один з фільмів, і там одному головному герою подарували пару чи то козлів, чи то ослів, я не пам'ятаю. Як вони шалено кричали. От я з того фільму пам'ятаю тільки те, як вони верещали. І я думав, що це тільки там в фільмі зображено. Виявляється, осел може кричати так, що його буде чути за 5 кілометрів. На відстані 5 кілометрів можна чути, як кричить осел. Знаєте, що я зрозумів? Оця впертість і крикливість – це як брат і сестра. Вони дуже поряд завжди йдуть. Але тепер основне, про що я хочу сьогодні сказати – недобра якість. Дослідники говорять, що осел при гарних умовах може жити 50 років. Досить довготривале життя, як для тварини. Але країни, де їх експлуатують і запрягають, ламають їхню впертість, середній вік сягає всього 10-12 років. Практично в 5 разів зменшується період його життя. Знаєте, в чому проблема напівпровідників? Через шалений тиск, через їхній опір постійно піднімається температура. І такі люди дуже часто морально вигорають. Фізика говорить, що напівпровідник, він не хороший в тому, що в нього дуже високий рівень корозії. Чому? Коли є висока температура, він дуже швидко портиться і він стає непридатним. Від що говорить Біблія, Псалом 31, 8 написано. Навчу тебе і вкажу тобі дорогу, якою маєш йти. Даватиму тобі поради, тому що око має над тобою. Не будьте немудрі, як кінь чи осел, яких треба приборкувати вудилами в уздечка, щоб до себе наблизити. Я хочу сьогодні сказати, Бог хоче тебе наблизити до себе. Він хоче давати, написано, поради, як тобі жити, яким тобі шляхом найкращим йти. Але ж не будь впертим, як осел, щоб застосовувати вуздечка. Якщо ти відчуваєш, що твої відносини з Господом тільки завдяки вуздечкам, я скажу так, тільки тоді, коли прижало, тільки тоді, коли чергова проблема прийшла, тільки тоді, коли складно стало, то це не те, про що мріє Господь з тобою. Знаєте, є така поговорка, як тривога, то до Бога. Це не те, чого прагне Господь для нас. Він хоче ходити з нами кожен день. Бо хоче, щоб ми шукали його не тільки тоді, коли шалений тиск, не тільки тоді, коли проблеми, а вже коли попустило, то знаєте, можна розслабитися. Бо хоче ходити з нами кожен день. Бо хоче мати відносини з нами кожен день. Це нормально, ще раз повторю це відкриття. Коли ми прийшли до Бога через шалений тиск, тому що була хвороба, була складна ситуація, і ми шукали виходу, ми знайшли його в Бозі. Це нормально. Но ненормально, коли ми залишаємося на цьому рівні. Тільки коли проблема, тоді я йду до Господа. Тільки тоді проблема, то в мене виникає електропровідність. А як вже її немає, то начебто все нормально. Бо хоче чогось вищого. Будь провідником його присутності. Наближайся до Господа кожен день. Без вуздечок. Будь провідником його світла, особливо. Зараз це такий непростий час в нашій країні. І провідники, знаєте, або третє, провідники або завжди готові. Ми скоро йдемо до молитви. До цієї категорії відносяться такі матеріали, як срібло, золото, мідь. Тому вони, в чому їхня, скажімо так, привілегія? Вони практично взагалі не мають опору. Впираються, але тільки трішки. Вони дуже гарно проводять струм, і в них практично немає взагалі корозії. Якщо привести паралель, це ті відносини, коли ми йдемо за Господом, не тому, що щось хочемо, не тому, що прижало, а тому, що ми любимо його. Другими словами, коли в фундаменті лежить безумовна любов. Хто з левітів може пройти, будь ласка. Саме таких відносин прагне Господь з людьми. Я колись говорив про це відкриття, але це сильно горить в моєму серці. Книга праведника Іова, який в один момент втратив все. Стада, багатство, всіх до одного дітей. Коли вони були зібрані, впав будинок, і вони всі загинули. Залишився сам з страшенною хворобою, сьогодні пастор Юра говорив, з проказою. До нього навіть не можна було близько наблизитися. І більша частина цієї книги описує про діалог, який був на землі. Друзі Іова казали, Іов, є закон, є формула. Якщо робиш добро, то пожнеш добро. Якщо робиш зло, то пожнеш зло. І на основі цієї формули, якщо в твоє життя
прийшло таке шалене зло, то значить ти нагрішив. Давай, визнавай. І знаєте, і більша частина книги, оці діалоги, його каже, та не грішив я. Я знаю цю формулу. Я не грішив. Я не заслужив цього всього. Вони говорять, ні, от за те, що ти виправдуєшся, тому таке відбувається. Давай, кажи, десь є родове прокляття. І це більша частина книги, знаєте, його намагається захищатися, вони його звинувачують. А знаєте, я сьогодні не про ці діалоги. Я сьогодні про інший діалог. Саме в цей момент, коли друзі Іова намагаються його звинуватити, на небі йде інший діалог. Стоїть диявол і каже, Богу, люди мають відносини з тобою тільки тому, що ти їх благословляєш. Іов праведний тільки тому, що ти йому все дав. От забери в нього, і він не буде тобі служити. Другими словами, диявол доказував Богові, неможливо безумовна любов між людьми і Богом. Він хотів сказати, от ти любиш людей, а люди тебе не будуть любити. А Бог говорить, буде любити. Іов буде мене любити. Навіть якщо забере. Ти ока перевір. Забирає одне, забирає друге, забирає третє. І знаєте, що Іов каже? Нагим я вийшов, і нагим я піду. Хай ім'я Боже буде благословенним. Ось суть провідника. Ось суть настоящих зрілих відносин між Богом і людиною. Це коли людина слідує за Богом, незалежно від того, дає він їй щось чи не дає, не очікуючи нічого для себе. Ось фундамент відносин, які пройдуть будь-які випробування. Покажіть, будь ласка, картинку. Першу. Якщо можна. Хто знає, що зображено там, де чорний квадрат? Мені казали, що це дуже відома картинка, але я не знав про це. Я роз'ясню. Знизу море, один голуб, ну, начебто качелі, чи то такі ваги, і щось там з іншої сторони. Покажіть, будь ласка, наступну картинку. Там інший голуб, клітка якого відкрита, який вільний. Знаєте, інший голуб має повну свободу полетіти, куди він хоче. Жити, як йому хочеться, будувати сім'ю, спостерігати за новими краєвидами з висоти. Але він не летить по одній причині. Якщо він полетить, інший потоне. Що не дає йому зробити це? Що не дає йому можливість полетіти відносини з іншим голубом? Коли дивився на цю картину, мене просто пронизала думка про нашого Господа. Ось така приблизно була картина нашого світу 2000 років тому. В Гефсимані. Ісус. Знаєте, Ісус міг полетіти до Отця. Він був абсолютно безгрішним. Якщо Бог забрав Еноха, якщо Бог забрав Ілью, одна тільки, знаєте, бажання Ісуса, і Він би полетів з цієї землі. Але би всі ми, кожен в своїй клітці, потонули би в морі гріха. Ісус вибрав обмежити свою свободу. Ісус вибрав пожертвувати своїм життям для того, щоб всі ми вийшли з кліток гріха, щоб всі ми отримали свободу. Ось яку любов доказує Господь до нас. У мене питання, як після цього нам не любити Його? Як після цього нам не будувати відносини з Ним на основі не того, що Він щось може дати, на основі того, що Він уже дав нам, яку позицію Він поставив і якою ціною? Давайте ми піднімемось. Знаєте, я хочу сьогодні звершити молитву за міцні відносини з Господом кожного. Можливо, ти їх втратив. Можливо, ти сьогодні вперше ти їх ніколи не мав. І ти не знаєш, що таке будувати відносини з Господом. У нас місяць відносин, листопад. Побудуй в першу чергу відносини з Господом. Якщо ти побудуєш відносини з Господом, знаєте, що би не було навколо, ти будеш мати достаток. Знаєте, ще одне відкриття. Блудний син, написано, коли він пішов від батька, він був голодний. І написано, він згадав, у батька завжди є хліб.
Я хочу сказати, якщо ти будеш в відносинах з батьком, що б не відбувалося навколо, у тебе буде завжди хліб. Батько завжди тебе забезпечить. У Бога є все. Просто май відносини з ним. Можливо, тебе прогнози лякають, які будуть попереду, що буде зимою. Якщо ти будеш в відносинах з небесним батьком, то все його твоє. Він знає, як забезпечити своїх дітей, навіть коли кругом голод, у батька буде хліб, у батька буде світло і у батька буде тепло. Просто не залишай його. Просто не відходь від нього. Давайте ми звершимо молитву. І знаєте, в мене ще в серці є. Ми сьогодні багато говорили про електропровідників. Давайте ми сьогодні в цій молитві також благословимо всіх наших електриків, всі комунальні бригади, які зараз борються за те, щоб відновити світло, щоб відновити постачання. Я нещодавно чув, що коли вдаряють снаряди по електростанціям, бригади електриків виїжджають для того, щоб намагатися відновити. І ворог, знаючи це, іноді ще раз посилає снаряди для того, щоб знищити бригади електриків. Знаєте, був час, коли молилися за лікарів, які сильно боролися під час коронавірусу. Давайте ми сьогодні не будемо роптати, що у нас немає світла. Давайте ми сьогодні благословимо всі комунальні служби і всіх електриків, які сьогодні, ризикуючи своїм життям, роблять все, щоб відновити світло, щоб відновити постачання енергії для нас. Давайте ми, як церква, займемо цю позицію. Помолимося за, знаєте, за духовне світло, що в нас було, за міцні відносини з Господом і за всіх людей, які зараз так багато роблять для нас. Боже, ми дякуємо тобі, що ти доказав свою любов до кожного з нас, що ти полюбив нас, коли ми ще були далекими від тебе, коли ми ще були грішниками, коли ми ще були ворогами, коли кожен з нас був в клітці гріха, Господь, ти послав свого сина, Господь, послав для того, щоб він помер і дав нам нову надію, дав нам можливість побудувати відносини з тобою. Постачання сьогодні. Боже, ми призиваємо твій захист над ними. Боже, нехай ні один снаряд не взірветься, Господь. Нехай буде життя їхнє збережене, Боже. Ми благословляємо, Боже, в кожного, хто задіяний в цьому міністерству надзвичайних ситуацій, Господь, Боже. Ми благословляємо їх мудрістю, Боже, твоїм керівництвом, Господь. Благослови нашу країну. І ми молились в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь.